Сьогодні вчителі та батьки учнів Чугалівської гімназії прийшли на сесію Кременецької міської ради. Знову просили, щоб депутати дозволили відновити навчання у 5-9 класах. Під час сесії вчительці гімназії стало погано, їй викликали швидку допомогу. Жінка розповіла, 7 днів тому оголосила голодування, щоб школі поновили статус гімназії. Каже, пропрацювала там 5 років, тепер її звільнили. Буду далі голодувати, доки питання не вирішиться в якомусь руслі. Мої вимоги, як і у всіх, скликати позачергову сесію і прийняти рішення про відкриття 5-9 класів Чугалівської гімназії. Голова місцевої профспілки освітян Лілія Чечуріна розповіла, вчителям пізно повідомили про скорочення, через це подали до суду. Попередження письмове мене, як голови профспілкової організації, було аж у липні місяці 9 числа. Вияснилося, що педагогічний колектив не попереджений зовсім, аж до 30 серпня. Вже пішов навчальний процес, вже всі штати, всі одиниці вже укомплектовані, навчальні заклади, вже все. І лишаються молоді люди, в яких є теж вдома сім'ї, лишаються без роботи. Про те, що 5-9 класи закривають, а вчителів скорочують, профспілку повідомили у червні, розповіла начальниця Кременецького відділу освіти Наталія Щербатюк. Профспілка була повідомлена на електронну адресу, надісний лист, тому що ми не могли знайти людину, де вона і що вона, щоб її вручити особисто. Вона була повідомлена, вона знає, тому що вона безпосередньо є член робочої групи по оптимізації. Вона вже була повідомлена, що там будуть скорочення. Будемо шукати їм також якісь варіанти ще, про тому, що ми вже пропонували їм. Також сьогодні батькам учнів показали декілька шкіл, куди вони могли б перевести на навчання дітей. Одна із таких шкіл – Волинська гімназія у Кременці. Вона за 20 кілометрів від Чугалів. Розрахована на 610 учнів, розповів директор навчального закладу Володимир Мишко. Сьогодні навчається в нас порядка 570. Тобто в нас є ще вільні місця в кожному класі для того, щоб навчати. Ми готові змістити початок навчальних занять з 8:30 на 9:00. Оскільки це була школа-інтернат, в нас є гуртожиток. Коли склалася якась подія, поламався автобус і далі, щоб батьки були впевнені, що дитина не замерзне, дитина не на перекладних, дитина має харчування, дитина має проживання. Тетяна Трифонюк – мама одного із учнів Чугалівської гімназії. Жінка розповіла, її син Костянтин перейшов у 7 клас, каже, у Волинську гімназію на навчання його не віддаватиме. Школа гарна, дійсно, нам показали класи, бібліотеку, столову, але дитині села сюди прийти, то дуже тяжко буде адаптуватися. І багато учнів, я краще буду притримуватися села. Є актовий зал, є багато чого, за що в нашій школі немає, це мені не особо подобається. В Чугалівській гімназії хотів би залишитися. Я там з 1 класу навчаюся, я там вже до всього привик, я там все знаю. А це школа в селі Плоске Кременецького району. З Чугалів до неї 12 кілометрів. Зараз тут навчаються 99 учнів, розповіла заступниця директора Віта Саган. У нас кількість парт обмежена. Парти всі нові, по кількості учнів було додано. Напевно, додаткові заняття ми організуємо, так як діти будуть відставати у програмі. Вчителі постараються, бо буде відмінність трошечки. Є нові теми вже подані за 2 тижні. Остаточне рішення, в яку школу переведуть дітей на навчання, батьки мають прийняти завтра, розповіла мама одного із учнів Інна Щупак. На сьогодні 10-й день, на завтра буде зачіпати соціальна служба, бо діти не охоплені навчання. Нас нема вибору. Ми вже виходимо з того, що є. Просто сільська школа нам навіть з підручниками легше, бо у нас підручники один автор. В місті на нас може не хватити підручників. Завтра збираємо батьківські збори, бо, на жаль, сьогодні всіх не було, і будемо вирішувати питання. Нагадаю, Чугалівську гімназію зробили початковою школою, бо вона малокомплектна. Про це повідомляв голова громади Андрій Смаглюк. У класі має бути, щоб була освітня субвенція, не менше 18 учнів. Згідно закону про освіту, класом рахується, якщо є у класі не менше 5 учнів. Хочу вам сказати, що у даній школі класами на цей рік рахуються 4 класи. Всі решта йдуть на індивідуальному. Чому саме поставила вона? Вона є більш наближена до міста, забезпечена дана школа автобусом для підвезення дітей. Анастасія Чечко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.